Всьому в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі внаслідок обстрілів з боку незаконних збройних формувань загинув мирний житель. Про це повідомляє штаб операції об'єднаних сил. Напередодні ворог з артилерії поцілив населений пункт Чермалик. Снаряд упав просто на подвір'я приватного будинку. Поранення отримав громадянин України 70-го року народження. Військові медики об'єднаних сил надали йому медичну допомогу та евакуювали до лікарні. Утім, від одержаних травм чоловік помер. Нічні навчання спецпризначенців. Майже 200 воїнів-розвідники 8-го окремого полку десантувалися вночі в умовний тил противника. У хмельницьких спецпризначенців тактико-спеціальний вишкіл триває вже другий день. Під час маневрів офіцери та контрактники вдосконалюють професійні навички. З-поміж спецпризначенців, які виконували нічні стрибки з Мі-8, чимало жінок-військовослужбовець. 27 кримських татар, яких напередодні затримали у Москві, відпустили. Про це повідомляє Крим Реалії. Загалом напередодні російська поліція затримала понад 50 людей, які прийшли під будівлю Верховного суду Росії підтримати фігурантів першої бахчисарайської справи Хізбух Тахрір. Активісти тримали плакати «Наші діти не терористи, припиніть репресії в Криму». Нагадаю, вчора в Верховному суді Росії відбулося судове засідання, на якому розглянули апеляційну скаргу на вирок Північно-Кавказького окружного військового суду. Торік у грудні він визнав 4 кримських татар винними у терористичній діяльності. 10-річна дитина напередодні загинула в ДТП на Миколаївщині. Хлопець був на водійському сидінні. Кермувати його посадив батько. Сталося все на автодорозі Ольшанське-Миколаїв. Вази з малим водієм влетів в Опель. Хлопчик загинув на місці. Його батько та інший водій опинилися в лікарні. Усі обставини цієї автопригоди з'ясовує слідство. У Донецькій області відкрили міжміський тролейбусний маршрут Слов'янськ-Костянтинівка. За словами народного депутата Наталії Королевської, він значно полегшить життя місцевих жителів. До нього найближчим часом планують доєднати і дружки. Робочі місця люди знаходять сьогодні во всіх доступних містах. І щоб добратися на роботу, порой приходиться тратити либо огромне кількість часу, либо це дуже дорого по стоїмості. Запустив сьогодні такую единую ведь сообщение между городами от Славянска до Константиновки. Таким образом, мы сможем людям дать одну живую транспортную артерию, что позволит спокойно перемещаться, спокойно находить рабочие места, спокойно сегодня общаться городами между собой. Мы реально показали, что такая возможность провести троллейбус от Краматорска до Дружковки и Константиновки есть. И сегодня есть троллейбусное движение в Славянске, есть в Краматорске. Осталось только сделать его до Дружковки и Константиновки. И мы соединяем единой троллейбусной линией эти 4 города, которые приблизят нас к областному центру Краматорску сегодня. И я думаю, такая возможность реально будет сделана в ближайшие 3 года. Екс-керівника Волинської митниці оголосили в розшук. Його підозрюють у хабарництві та зловживанні службовим становищем. Про це повідомили в прокуратурі Київської області. Слідчі підозрюють, що керівник митниці та його підлеглі за хабарі організовували вільний проїзд через кордон. Зокрема, 2017 року через Волинську митницю з Польщі завезли спецтехніку для ремонту доріг. А щоб ухилитися від сплати податків, митники оформили і її вивезення. Насправді ж техніка залишилася в Україні. Це завдало збитків на 300 тисяч гривень. Крім того, екс-очільника митниці підозрюють у стеженні за підлеглим, начальником одного із митних постів та його родиною. Майже 50 кілограмів бурштину житель Волині намагався вивезти до Польщі. Чоловіка затримали прикордонники у пункті пропуску Ягодин. Водій виїжджав з України червоним коридором, але порожнім авто. Мовляв, їде у Європу по товар. Вантажівку обшукали та знайшли схованку у кабіні між сидіннями. Звідти дістали понад 40 поліетиленових пакетів із сонячним каменем. Увесь бурштин забрали, порушника чекає штраф 100% вартості вилученого. Її встановлять під час експертизи. Конфіскували і машину контрабандиста. Відпочивальники на грецькому острові Халкідіки повертаються на пляжі. Нагадаю, напередодні там пронісся шторм. 7 туристів загинули, понад 100 зазнали травм. Але щойно негода вщухла, люди знову почали купатися і засмагати. Попри те, що працівники готелів ще не встигли навести лад на узбережжі. Скрізь лежали перекинуті парасолі, викорчовані дерева, потрощені стільці і шезлонги. Thank you.
Для мене це не має особливого значення. Ми залишаємося тут ще на 4 або 5 днів. Побачимо, усе гаразд. Стихія, шторм – це ж природні речі. Що тут можна додати? Потужна лісова пожежа спалахнула у провінції Мугла на південному заході Туреччини. Через суху спекотну погоду та сильний вітер вогонь стрімко поширювався на велику площу. З ним борються понад сотня пожежних підрозділів, 18 бульдозерів і 20 вертольотів. Полум'я вже знищило більше як 350 гектарів зелених насаджень. Пожежу локалізували, про загиблих або постраждалих не повідомляють. Що саме стало причиною загоряння, невідомо. Інциденти з серйозними наслідками. США споряджають свої військові кораблі до Ірану і запровадять проти цієї країни нові санкції. До чого тут британський танкер? Дмитро Анопченко з'ясував усі подробиці. Першою про те, що відбувається, розповіла світові телекомпанія CNN. Повідомлення із позначкою терміново, мовляв, в Ормузькій протоці 5 іранських катерів спробували зупинити британський танкер, що залишав Перську затоку. Нам сказали, цей фрегат націлив свою зброю на іранські судна, та через гучномовець повідомив, вони мають забиратися. А корабель якраз обладнаний величезними гарматами на палубі, щоб протистояти маленьким катерам. Трохи пізніше цю інформацію CNN підтвердило Міністерство оборони Сполученого Королівства. Уточнивши, все так і сталося, тільки іранських катерів було не 5, а 3, що втім суті не змінює. Оборонне відомство США пропонує терміново відправити в район інциденту американські військові кораблі для охорони судноплавства. Їхнім завданням стане супровід торгових суден. Паралельно США хочуть моніторити ситуацію з повітря. А глава американського комітету начальників штабів повідомив, Вашингтон діятиме не сам, збирає міжнародну коаліцію. Це буде програма «Страж», для фінансування якої повинні скинутися європейські партнери Америки і ті країни, які здійснюють судноплавство в районі Ірану і Ємену. Що цікаво, в самому Ірані інформацію про спробу захоплення британського танкера заперечують. Елітний підрозділ місцевих збройних сил, так званий Корпус стражів ісламської революції, розповсюдив повідомлення, де йдеться, інцидентів із іноземними суднами за останні 24 години не було. І це підтверджує, команди спробувати захопити танкер зверху не надходило. Скоріш за все, це ініціатива військових нижчої ланки. Втім, і вона могла поставити світ на грань війни. Зайди все трішки далі, ніж зараз. Дональд Трамп уже проанонсував нові санкції проти Ірану, а американська преса пише, мовляв, якби не майбутні вибори, коли рейтинг президента постраждає, почне він зараз бойові дії, не виключено, що відповіддю на спробу захопити британське судно вже стали б точкові ракетні удари. На щастя, поки все обмежується тільки політичними заявами. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Тисячі людей у Боснії та Герцеговині вшанували пам'ять боснійців-мусульман, убитих під час різанини у Сребрениці. Люди ходою пройшли до меморіального кладовища Поточарі. Під час церемонії поховали нещодавно виявлені останки 33 людей. Наймолодшій жертві на момент убивства було 14 років. Жалобні заходи відбуваються щороку за участі тисяч родичів жертв, місцевих політиків та іноземних делегацій. Нагадаю, різанина у Сребрениці – найбільше масове вбивство в Європі після Другої світової війни. Тоді, 95-го року, підрозділи боснійських сербів убили близько 8 тисяч боснійців-мусульман. У Нью-Йорку влаштують аукціон до 50-ї річниці висадки на Марсі. Нагадаю, 20 липня 69-го року на місячну поверхню ступив американський астронавт Ніл Армстронг з екіпажу «Аполлона-11». Аукціонний дім Крісті наступного тижня виставить на торги близько 200 лотів, присвячених історичному польоту. Їхньою родзинкою вважають керівництво з польоту космічного корабля, яке містить також нотатки космонавтів Ніла Армстронга та База Олдріна. За нього планують торгувати від 7 до 9 мільйонів доларів. Пара юних сурикатів з'явилася у Честерському зоопарку. Вони народилися 6 тижнів тому, наприкінці травня. Звіринець опублікував відеозапис, на якому дитинчата бавляться одне з одним і з батьками. Там регулярно влаштовують півгодинні сеанси спілкування відвідувачів зі звірами, тож їх можна навіть погодувати. Сурикати дуже товариські, завжди радіють гостям. У дикій природі живуть зазвичай в Південній Африці, харчуються скорпіонами. Тривалість їхнього життя в неволі сягає 14 років. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.